Шановні одесити, на сьогоднішньому засіданні виконкому прийнято рішення щодо поновлення тарифу за послуги з платного паркування на майданчиках нашого міста. Тариф почне діяти з 31 липня поточного року, тобто з понеділка наступної неділі. Тому прошу усіх сплачувати виключно за допомогою QR-коду, не давати готівку до рук незрозумілих людей. Тариф за послуги з паркування є фіксованим та становить 20 гривень за годину.